В ефірі телекомпанії «Круг» новини з оглядом найцікавіших подій на цю годину. Журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Журналісти BBC «Панорама» знайшли елітну нерухомість в Лондоні, яка, можливо, належить Геннадію Труханову. У сумнозвісному одеському будинку Гоголя днями обвалився дах будівлі і міжповерхові перекриття. Одеська обласна організація «Комітет виборців України» опублікувала результати вимірювання індексу публічності Одеської міської ради. Духовне осяяння як основа свідомості. Виставка гобеленів Есфірі Серпіонової «Світло і колір» відкрилася у Всесвітньому клубі одеситів. Старовинна будівля в центрі Одеси, відома як будинок Гоголя, продовжує руйнуватися. 23 квітня тут сталося обвалення. Сотні квадратних метрів пам'ятник архітектури опинилися буквально під відкритим небом. У знаменитому будинку, розташованому на вулиці Гоголя, 11, обвалилася частина даху. В результаті завалилися стеля та дерев'яне перекриття на другому поверсі. Також знищений старовинний декор. Найбільша зала, розташована на третьому поверсі будівлі, завалена дошками та шифером. Вже багато років цей будинок просто розпадається на частини, створивши небезпеку для перехожих повз людей. Перебувати всередині будинку, як і проходити поруч з ним, небезпечно. Будівля досі не огороджена стрічкою. Тим часом пам'ятку архітектури 99-го року ніхто не живе. Будинок вже багато років знаходиться в аварійному стані. За словами фахівців, щоб врятувати будівлю, її необхідно терміново законсервувати. Незважаючи на досить масштабний обвал, ніхто з чиновників або комунальних служб на місці досі не приїхав. Черговий скандал, пов'язаний з міським головою. Журналісти BBC «Панорама» знайшли в Лондоні 8 об'єктів нерухомості, які були придбані за допомогою офшорної корпорації, можливо, мають відношення до Геннадія Труханова. Одночасно з BBC своє розслідування провели журналісти «Слідство інфо» та Центру з досліджень корпорації та організованої злочинності. Їм вдалося з'ясувати, що найближчим родичам одеського мера належить розкішна квартира в одній з елітних лондонських новобудов. Приблизно місяць тому на одному з міських свят розгорівся скандал. Журналісти британського BBC посміли тоді поставити незручне запитання міському голові Труханову про наявність у нього нерухомості за кордоном, а саме величезної квартири в Лондоні. Тим часом в Одесі ми спробували вивідати у мера міста таємницю таких офшорних інвестицій. Він відмовився дати нам інтерв'ю, але нам вдалося перехопити його на одному із заходів, який він відвідав. Пан Труханов, у вас є таємні інвестиції за кордоном? Пан Труханов, правда, що ви відмиваєте в Лондоні брудні гроші? Мене збили з ніг і вдарили в пах. Тоді журналісти були буквально випхати оточенням нашого мера, який не просто уникнув відповіді, а й взагалі втік. І ось через місяць ситуація знайшла своє продовження. Журналісти BBC «Панорама» знайшли в Лондоні 8 об'єктів нерухомості, які були придбані за допомогою офшорної корпорації «Рубікон Груп» і, можливо, мають відношення до Труханова. Він вже не вперше викликає інтерес. У 1990-х роках італійська поліція розслідувала діяльність мафіозної групи, до якої, ймовірно, міг належати Труханов. Більшість її членів уникли покарання, оскільки не скоїли злочинів у самій Італії. Як з'ясувала програма BBC «Панорама», гроші вклали в лондонську нерухомість, використовуючи офшорні компанії, щоб замести сліди. Мільярди брудних доларів таким чином щорічно проходять через Британію. Ми стали світовою столицею із відмивання грошей. І це заплямувало нашу репутацію. Протягом багатьох років було занадто багато прикладів того, як брудні гроші стікалися до нашого міста. Десятками офшорних компаній, відомих як Rubicon Group, керував лондонський бухгалтер Олександр Попівкер. Документи архіву Appleby Paradise Papers, які є в розпорядженні журналістів британської телекомпанії, вказують на те, що 4 компанії Rubicon Group перебували під контролем мера Одеси. Українське видання «Слідство інфо», яке має доступ до Paradise Papers, ідентифікувала одну з квартир. Це трикімнатне житло за 5 мільйонів доларів в багатому районі Лондона – Марілібон, яке називається Чілтернс. Автори розслідування, яке ґрунтується в тому числі на так званих райських документах, прийшли до висновку, що крім Труханова в ОПГ входив раніше судимий Микола Фомічов. Як пише видання, діяльність угрупування була пов'язана з Одеським портом та махінаціями з нафтопродуктами. Труханов, згідно з даними журналістського розслідування, навчав інших членів групи прийомам рукопашного бою та навичкам поводження з вогнепальною зброєю.
Пізніше Труханов повернувся в Україну і почав політичну кар'єру. Зароблені сумнівним шляхом гроші вклали в дорогу нерухомість в Лондоні. Для цього використовувалися офшорні компанії, зареєстровані на британських Віргінських островах. Будівельний бізнес, який слідство НФО в спільних розслідуваннях з АУ-CCRP пов'язувало з мером, міг би пояснити, звідки взялися гроші на квартиру в Лондоні. Група Рост, великий будівельний конгломерат з Одеси, дуже виріс тих пір, як Труханов 4 роки тому став мером. Численні компанії з групи, пов'язані з нею, продовжують вигравати мільйонні тендери на будівництво доріг з національного та місцевих бюджетів. Розслідування слідства НФО та АУ-CCRP в 2016 році, засноване на документах з Panama Papers, іншого масштабного витоку інформації офшорних документів, виявило зв'язок Труханова з Рост. Тоді журналісти встановили, що одеський мер контролює групу Рост через своїх бізнес-партнерів. Однак він наполегливо заперечує будь-який зв'язок з компаніями групи. У жовтні 2017-го детективи Національного антикорупційного бюро вилучили документи з будинку мера за підозрою в корупції в межах відразу декількох кримінальних проваджень. 5 компаній, пов'язаних з Ростом, сам Труханов, деякі його союзники та управління мерії підозрюються в змові для отримання контрактів на будівництво або ремонт доріг. З 2014 року по теперішній час ці 5 компаній отримали від українського бюджету 8 мільярдів гривень. Слідчі встановили, що частина грошей, отриманих будівельними компаніями, була відправлена на офшорні рахунки. Що думає Геннадій Труханов з приводу оприлюдненої інформації, ми спитали у самого мера. Нету у мене жилья, наверное, к сожалению, и не будет. Поэтому это все очередная такая утка, причем достаточно дешевая и по исполнению, и по содержанию. Квартир ни у меня, ни у моих знакомых, родственников, близких людей нет. Вот. Все остальное это уже по несколько раз, извините за выражение, пережеванная информация, которая уже не интересна, по-моему, никому. Ну, вы знаете, в суд подавать, конечно, надо сейчас разобраться, но, во-первых, должны быть адвокаты соответствующие. Денег у меня нет на таких серьезных адвокатов. Варто також відзначити, що ситуацію з нерухомістю Труханова в Лондоні зацікавилися детективи НАБУ. Як зазначає видання «Слово і діло», детективи Національного антикорупційного бюро та прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури перевіряють інформацію про наявність у міського голови Одеси Геннадія Труханова офшорів та квартири в Лондоні. Про це виданню розповіли джерело в антикорупційних правоохоронних органах, повідомляє «Слово і діло». При цьому джерело не повідомило, в рамках якого кримінального виробництва це буде зроблено, тільки додало, що напрацювання вже були. Одеські дороги перевіряють водіїв на уважність. І перевірка ця досить жорстка. Не встиг відреагувати, будеш чинити машину, а може і потрапиш до лікарні. Очевидно, так міська влада привчає автолюбителів їздити акуратно. Велика Арнаутська – одна з найбільш завантажених транспортом вулиць. Їзда по ній і так вимагає підвищеної уваги. А тут ще почав провалюватися асфальт. Поки яма утворилася біля будинку номер 55, напроти Арабського культурного центру. Видима глибина її не менш метра. Одна машина туди вже провалилася. Ще не цілком. Пошкоджена тільки бампер. Можливо, під асфальтом ще більша порожнина. І якщо поруч проїде щось поважче легковика, покриття обвалиться. Які будуть наслідки, важко передбачити. Такі провали спочатку року утворилися на кількох центральних вулицях. Як видно, це не випадковість. Під землею в центрі міста щось відбувається. Ситуацію потрібно контролювати і з'ясувати причину обвалення. Реакції міської влади не видно. Одеська обласна організація «Комітет виборців України» публікувала результати вимірювання індексу публічності Одеської міськради, який вона провела вже в 5-й раз. Про це стало відомо в ході прес-конференції за участю керівників КВУ в Одеській області. 5-й ювілейний зріз по оцінці публічності Одеської міськради і індекс публічності – це національна компанія, яка реалізується громадянською мережею «Опора». В Одеській області її виконує Одеська обласна організація «Комітет виборців України». І завдання цієї компанії – моніторинг рівня відкритості, прозорості, підзвітності органів місцевого самоврядування та посадових осіб. Об'єктом дослідження є міські ради в обласних центрах. В первую очередь на объективных данных, потому что так мы, в принципе, все можем высказать какое-то свое субъективное мнение, хорошо или плохо, но индекс позволяет достаточно детально диагностировать разные участки, этапы аспекты деятельности городского совета, мэра, исполнительных органов и более точно и конкретно определить, где и какие есть еще болевые точки, над чем необходимо работать. Мы не видим системной работы со стороны Одесского городского совета, и это негативно отражается на рейтинге Одессы, ну и в принципе на уровне взаимодействия Одесского городского совета с гражданами на уровне доверия.
За результатами вимірювання індексу публічності за 2017 рік Одеса виявилася на передостанньому 23-му місці серед усіх обласних центрів країни. Індекс публічності міста, за словами голови Комітету виборців України в Одеській області Анатолія Бойка, склав 50%. В ході прес-конференції керівник громадської організації підкреслив, що такий показник поряд з 52% публічності у виконавчих органів і 45% особисто міського голови завдає серйозної шкоди іміджу Одеси і рівню довіри населення керівництву міста і виконавчим структурам. Примітно, що рівень індексу публічності у депутатському корпусі Одеської міськради склав за 2017 рік 53%, що серед одеських показників є найбільш позитивним. На думку Анатолія Бойка, показник покращився багато в чому завдяки тому, що поступово депутати стали прислухатися до рекомендацій КВУ в Одеській області. Так з'явився депутатський портал «Публічні звіти і відповіді депутатів на звернення». Хоча самі корупційні статті у вигляді фінансових, майново-земельних питань, доступу до реєстрів і так далі, як і раніше, за словами експерта, є закритими. До сих пор закрита інформація про земельні участки, про поміщення комунальної собственності, перечень розпространителів внешній реклами, реєстр долгових обов'язків КП. Ну, тобто, самые болезненные и самые коррупционогенные, с другой стороны, вопросы, я думаю, что мы еще долго не увидим их открытыми, потому что ну, кто же будет пилить сук, на котором он сидит. Я не буду отмечать, кто и какие органы найбільше прислухаються до наших рекомендацій. Я хочу сказати, що найбільш ефективна, ну, якщо можна так казати, найбільша реакція була на рекомендації у 2014 році і 2015. Ну, ми бачимо по результатам 2014 і 2015 років. Тобто на перший і другий найбільше найкраще відреагували. Особливо на другий, 2015 році був значний прогрес, як ми бачимо. Порівняно з попереднім роком, я знаю, що реакція була на рекомендації, однак за підсумками все-таки нашого дослідження ми бачимо, що прогрес відбувся незначний. За словами експертів, в минулому році показники індексу публічності суттєво поліпшили міста, у яких не було бюджетів 10 мільярдів гривень, як у Одеси, що свідчить про те, що важлива не наявність грошей, а політичної волі. Звернення Верховної Ради до Вселенського патріарха Варфоломія з проханням надати томос або указ про автокефалію Української помісної церкви підтримав Київський патріархат. Його священнослужителі вважають це кроком до діалогу між християнськими конфесіями. Незважаючи на всі протиріччя, Українська православна церква Київського патріархату бачить можливість знайти спільну мову з Українською церквою, що підкоряється зараз патріархату московському, і церквою автокефальною. Три самостійні громади сповідують одну віру. Як вважає депутатська більшість Верховної Ради, створення загальнонаціональної помісної церкви припинить розподіл прихожан і трьох церков на канонічні і неканонічні. Проєкт постанови підтримали 268 депутатів. За традицією 19-20 століття, яка склалася, це визнання болгарської церкви, албанської церкви, коли держава відображала суспільну думку і давала запит або направляла свій запит до Вселенського патріарха на визнання автокефальної церкви. Тому знадається всьому українському народу, не якійсь гілці з православ'я, а всьому українському народу. І цей томос консолідує суспільну думку, суспільне розуміння всіх віруючих. Звернення Верховної Ради України обговорив Синод Вселенського Патріархату. Прийнято рішення почати процедуру з оформлення єдиної автокефальної православної церкви на території України. Як вона буде виглядати організаційно і управлятися, поки невідомо. Синод Константинопольської православної церкви має намір проводити консультації з цього питання з представниками трьох православних церков України. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». У Київському районі Одеси поліцейські затримали трьох чоловіків і жінку, які майстерно обманювали пенсіонерів, відбираючи у них останні заощадження. Прямо на вулиці зловмисники запропонували жінці похилого віку занадто вигідні умови для покупок. Ось тільки треба було підтвердити свою платоспроможність. Та запросила шахраїв додому. Вони попросили жінку скласти всі свої заощадження в конверт, непомітно підмінили його і пішли. В результаті пенсіонерка виявила в конверті замість грошей нарізаний папір. Отримавши інформацію про те, що на території
Одеси та передмістя обласного центру діючих РАІ, оперативники управління карного розшуку негайно приступили до їх пошуку. В результаті проведення ряду оперативних заходів чинна діяльність аферистів була припинена. Зараз це четверо зловмисників доставлені до Київського відділу поліції Одеси. Попередня правова кваліфікація даного правопорушення – шахрайство. У правоохоронців є підстави вважати, що це не єдиний злочин, скоєний правопорушниками, тому зараз вони перевіряються на скоєння інших аналогічних злочинів. В Одесі відбувся вечір румунської культури. Захід пройшов в Золотому залі літературного музею. Головним організатором і одною з дійових осіб заходу виступив генеральний консул Румунії в Одесі Еміл Рапча. Дипломат не тільки сприяв знайомству одеситів з румунською культурою, але й сам виконав румунські та українські пісні перед присутніми. Коли говорять музи, мовчать гармати. Напевно, це стало одним з головних лейтмотивів заходу в Золотому залі літературного музею концертного вечора, присвяченого румунської культури. Символічно, що саме Румунія стала першою країною, представленою в подібних заходах. Одесу та Румунію пов'язують багаторічні, тісні, культурні, економічні та історичні зв'язки. Я знаю, що Одеса, вони дуже любителі музики, культури, стихій. Здесь талант і юмор. Вдома, поэтому є нормально, що будемо приймати много гостей. І то же саме это пути, які можна звазити лучше ми, Румунія, Україна, і подарити мої дорогі одесити маленький кусок у нашій культурі, у нашій музиці. Серед запрошених були представники дипломатичного корпусу, відомі артисти, політики, представники творчої інтелігенції та громадські діячі, а також духовенства різних конфесій. Народы Украины и Румынии всегда были очень близки. Ведь главное, что объединяет нас, это единая православная вера. Ну и Пасха, воскресение Христово. Поэтому мы здесь, я думаю, все мы получим огромную радость от того, что соприкоснемся с великой духовностью румынского народа. Крім того, присутні могли ознайомитися з експозицією, представленою роботами українських художників, головною темою в картинах яких стала Румунія. Ми представляємо тут роботи одеських авторів, присвячені Румунії. Генеральне консульство Румунії – одне з найактивніших в Одесі. Тому, в частності, в нашій галереї проходить велике кількість мероприятий для одеських і українських художників, так чи інакше, при підтримці генерального консульства. Це і конкурси творчих робот, це і, в общем-то, результати роботи художників на пленерах. Ну і головним сюрпризом і справжнім подарунком став виступ самого генерального консула Румунії. Сьогодні я буду виконувати скільки румунських мелодій і по стихі Михайла Єминецького, наш національний поет, скільки українських романсів, які я дуже багато люблю. І я бачив, що є дуже багато поклонників в Україні на цю пісню. Присутні були вражені вокальним талантом дипломата. Генеральний консул Румунії Еміл Рапча виконав класичні та народні твори румунських, українських, італійських та інших авторів. Особливий захват публіки викликав неочікуваний дует Еміля Рапча з солісткою Одеської філармонії Оленою Ріхтер.
звучать музи, гармати мовчать. Тому що музика – це наша спільна мова. Мова, яку розуміють всі народи. І поки ми зможемо говорити один з одним, ми завжди зможемо один одного почути. Давнє мистецтво ручного художнього ткацтва, створення гобеленів, підтримує, розвиває сучасний український майстер Есфір Серпіонова. Виставка її робіт «Світло і колір» відкрилася у Всесвітньому клубі одеситів. Світло і колір – дві субстанції, життєво необхідні кожному. У художника – це ще й інструменти творчого вираження. Цінність того та іншого Есфір Серпіонова усвідомлює гостріше, ніж більшість з нас. Так і, напевно, не випадково склалася її доля. Трирічною дівчинкою вона пережила складну очну операцію. Виставка присвячена пам'яті Володимира Петровича Філатова, великого лікаря і художника. Володимир Петрович Філатов – він геніальний офтальмолог, і, крім того, він художник і поет. И вот он, когда мне вернул зрение, это чудо было, это первому человеку. Вот до того были собачки и какие-то крыски там. Вот. И вот он вернул мне это зрение, и, видимо, я в него пошла сразу, и художник, и пишу стихи. Вот. Ну и своей маме, потому что она просто, это такой подвиг все это сделать. Ну, а занимаюсь этим очень давно. Так, я з дитинства, собственно. Гобелен або шпалера – один з найдавніших видів прикладного мистецтва, що зародився близько 5000 років тому і популярний у різних народів. Одеська художниця не слідує якимось певним традиціям. У неї свої образи, свій стиль. Есфір Серпіонова – рідкісний приклад реалізації творчої особистості в різних видах мистецтва. Отримавши спеціальність скульптора в Одеському художньому училищі, вона закінчила художньо-постановочний факультет Ленінградського державного інституту театру, музики і кінематографії. Підготувала понад 30 вистав в різних театрах. Заняття скульптурою, графікою, живописом, декоративно-прикладним мистецтвом поєднує з викладанням на кафедрі графіки Південноукраїнського державного педагогічного університету і виконопісній школі Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря. Роботи Есфірі Серпіонової зберігаються в колекціях багатьох країн ближнього і далекого зарубіжжя. Незабаром вона представить свої гобелени на престижній міжнародній виставці художників-текстильників в Івано-Франковську, де зазвичай збираються майстри з більш ніж двох десятків країн. Олександр Виноградов, Денис Карнаухов, телекомпанія «Круг». Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів про все важливе і цікаве. Повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 25 квітня в Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер західний, 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 12-14 тепла, в день 20-22 градуси з позначкою «плюс».